диптих конвалії і кажуть, що конвалії – це сльози мавки. Але це сльози щастя. Це ті сльози, коли вона радіє, тому що бувають різні сльози. І я хочу сьогоднішнім перформансом показати, що життя триває, що ми повинні вірити в краще. І ця колекція картин, вона складається з 8 полотен, має спільну загальну назву «Безкінечність». Мої враження від сьогоднішньої виставки та вернісажу неймовірні. Я знав, які прекрасні картини малює Вероніка, але сьогодні я зміг вловити цей зв'язок у її картинах з відомою українською письменницею Лесею Українкою. Це неймовірно.